до об'єднаних територіальних громад. Нужденні вірять у зміни для всієї країни. Ну, краще віримо. Багаті сподіваються, що результати виборів однозначно будуть на їхню користь і що їхні банківські рахунки після цього зростуть у рази. У нас все буде добре, якщо аграрна партія прийде до влади. А ми зараз робимо все для того, щоб ми побідили. Палкі промови зі сцени, слова про патріотизм, про майбутні зміни в громаді і любов до України. І все це закріплене концертами зірок естради. Передвиборна агітація кандидатів має красивий вигляд і безперечно мотивує. Після свого виступлення я, може, ще й спою. Та коли сільський чи районний будинок культури залишає останній глядач, а освітлювач вимикає лампи на концертній сцені, політичні партії розпочинають таємну агітацію, на яку витрачають колосальні суми грошей. Деякі партії до 2 мільйонів виділяють на район. Таємна агітація або підкуп виборців – нині поширене явище в усіх 14 ОТГ Чернігівщини, де вже цієї неділі пройдуть перші вибори голови депутатів. Купляють, що платять перед, платять потім. Формуються списки агітаторів. Тобто людина навіть не агітувала, але певна сума їй виділяється під приводом. Тобто воно якби легалізується. Аби так званий легалізований підкуп виборців не викрила поліція, політичні партії навчилися правильно давати гроші за галочку в бюлетені. Усе відбувається приблизно за такою схемою. Політична партія, назвемо її А, для начебто агітації набирає, скажімо, 50 бригадирів. За кожен голос бригадир отримує десь 1600 гривень. 800 гривень із цієї суми він віддає десятнику. Десятник у свою чергу шукає потрібного виборця і віддає йому половину за галочку – 400 гривень. У мережі підкупу, як бачите, задіяно багато людей. Вони можуть зовсім не агітувати, утім потрібному кандидату вони віддадуть свій голос. Отак легко розлітаються мільйони, які могли б піти на освіту, медицину, культуру та інші сфери. Ця людина, яка платить гроші, вона не комфортабельна, вона не буде робити того, що треба. Раз у неї вже така є жилка в крові, то це вже, як називається, добра вздокорита. Від безгрошів'я освітня, медична, соціальна сфери, особливо у глибинках, нині переживають не кращі часи. Приміром, у селі Скороходове, що поблизу Талалаєвки, люди змушені пити брудну воду, хоча щоразу сподіваються на обіцянки кандидатів. Чекаємо від виборів на краще життя. Найкраще чого? Того, що в селі у нас проблема з водою. І коли до громади нас приєднували, то говорили, що поможемо. Та чи вистачить виборцям сил сказати цього разу «ні» підкупу на виборах? У процесі агітаційної роботи, зокрема там по селам, по Талаєвці, ми штовхнемося з такими першим питанням людей, а скільки платити? Згідно з результатами опитування служби «Соціологічний барометр», проведеного на Талалаєвщині, тутешні виборці таки не проти брати гроші від кандидатів, засуджуючи при цьому темну агітацію. Так, 27% опитаних готові продати свій голос, 37% не готові. Решта опитаних респондентів ще не визначилася. Загалом соціологічна служба опитала майже 500 людей. А ви б взяли гроші? Узяв би. Гроші взяв би, а голосував би за кого захотів. Підкуп виборця або учасника референдуму, будь-яка пропозиція надання винагороди з цього приводу є 160 стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає великі штрафи аж до 300 неоподаткованих мінімумів громадян, а також є терміни ув'язнення, позбавлення волі до 2 років. Та не грошима єдиними живе агітаційна кампанія на виборчих округах. У цьому переконався кандидат самовисуванець із Талалаєвки Сергій Позняковський. Мішок зерна там, кому концерт, кому там чашку в розіграш. І люди просто, як сказати, ведуться на це. Зокрема, беруться дані, там, паспортні дані, номери телефонів, що змушує, в принципі, людей якби думати про те, що той, хто їх купує, він може їх контролювати. І це, в принципі, може досить таки відчутно впливати на волевиявлення людей. Ковбаса, масло, зерно, пакети з ліками. На нинішніх виборах кандидати розширили продуктовий асортимент виборчого набору. Деякі політичні сили несподівано взялися роздавати ліки в тих населених пунктах, де пройдуть вибори, а також організовувати безпрограшні лотереї. Безпрограшна лотерея. Це вони купували якось чи як це взагалі? Безпрограшна. Безплатно. Тобто витягували? Там заповняли. Але що саме заповнювали люди, які брали участь у лотереї, агітаторка не зізнається. Однак каже, людей на розіграш прийшло багато, з 500. Чайник, котюг і мультиварка. А хто спонсор призів? Я не знаю.
І поки в округах за лічені дні до виборів кандидати намагаються запакувати своїх виборців грошима та продуктами харчування, голови тих громад, які пройшли на посади чесним шляхом, застерігають, що 400 гривень за голос однозначно вилізе боком і не партії, яка купила, а виборцю, який продався. Це, звичайно, негативне явище, його треба вже давним-давно викорінити, навіть не тільки як поняття і лексиконі українця, а взагалі як в свідомості людей знищити. Адже більшість з них не розуміють, що за цим підкупом надалі стоїть їхня ж доля, доля їхня, доля їхніх дітей. Кіптівська ОТГ утворилася однією з перших на Чернігівщині і нині є лідером реформи з децентралізації. Громада успішно розвивається, створює нові робочі місця, запроваджує пільги для молоді та реформує життя своїх жителів. Загалом Володимир Кучма переконаний, що це завдяки чесним виборам. Той період був такий, знаєте, він врівноважений, він був цілком визнаний самим населенням території, які об'єднувалися. Я не пам'ятаю, скажімо, такого впливу політичних сил на виборців, на формування депутатського складу або ж на висунення кандидатів в голови громади. Відбувалося в свідомості людей розуміння того, що ми робимо для себе. 29 жовтня пройдуть вибори у 14 ОТГ Чернігівщини. Майже з усіх округів громадським спостерігачам і правоохоронним органам надходять сигнали про підкупи виборців. А тому і поліція, і спостерігачі пильно контролюватимуть процес волевиявлення. В день виборів, 29 числа, громадянська мережа «Опора» також буде спостерігати на дільницях за виборчим процесом. Будуть подаватися проміжні результати виборів, буде зніматися інформація щодо порушень фактичних, якщо вони будуть на виборчих дільницях, будемо виїжджати і фіксувати ці порушення. До виборів у громадах поліція області підготувала майже 500 працівників особового складу. Вони реагуватимуть на усі факти, пов'язані з підкупом, і обіцяють покарання згідно з законом і тим, хто скуповує голоси, і тим, хто продає. Мені хотілося, щоб вибори були чесні.